коронавірусу народного депутата в Сергія Шахова підтверджено інфікування вірусом. Тепер вивчають його контакти. Без метро, з обмеженим наземним транспортом. Як країна звикає до нової реальності? І перевірка вікон, чи є дефіцит і ажіотаж у магазинах? Валютний курс в обмінниках долар коштує 29 гривень. Що це за стрибок? І які найближчі прогнози? Перші підсумки середи від вікон. Вітаю вас. Перший депутат з коронавірусом. Сьогодні стало відомо про інфікування одного нардепа. Це Сергій Шахов із депутатської групи «Довіра». Він нещодавно повернувся із однієї з європейських країн. 3 дні тому, як розповідає сам депутат, у нього піднялася температура до 38. Він викликав лікарів приватної клініки. Тест на грип дав негативний результат, а сьогодні його повідомили телефоном про позитивний результат на коронавірус. Зразу хочу всім зазначити, це не так страшно, як його малюють. Треба прибирати паніку, і якщо Шахов хворий на коронавірус, і я отримую документ з лабораторії державної, що все ж таки я захворів, нема питань, буду доповідати кожен день, що відбувається з моїм організмом. Я сьогодні знаходжуся на карантині, вдома, нікого не підпускаю до себе. Апарат Верховної Ради повідомляє, що на вчорашньому позачерговому засіданні Шахов був відсутній. Так само, як і на позавчорашньому засіданні Погоджувальної Ради. Натомість МОЗ заявляє, що вже проводить епідемічне розслідування у парламенті, аби встановити усіх, хто до цього контактував із нардепом, і провести необхідні тести. У Чернівцях, де найбільше в Україні випадків коронавірусу, зупинили роботу усього громадського транспорту. Не ходять ані автобуси, ані тролейбуси, ані маршрутки. За словами міської адміністрації, заборона руху триватиме, допоки епідситуація в Чернівцях не стабілізується. Також пенсіонерам скасували безкоштовний проїзд у громадському транспорті на період карантину, щоб обмежити пересування старших людей, якщо транспорт знову запустять. Я хочу вибачитися перед пенсіонерами з метою того, щоб якось мотивувати їх сидіти вдома і не переміщатися по містам. Бо вони в першу чергу є найбільш вразливою категорією людей, які страждають від вірусу. Нагадаю, напередодні тести підтвердили наявність коронавірусу ще у 6 буковинців, із яких 3 – діти. Усі пацієнти перебувають у лікарні. Медики певнять, перебіг хвороби у дорослих і у дітей не тяжкий. Тим часом, за фактом смерті 33-річної жінки, яка днями померла в обласній лікарні і, як з'ясувалося вчора, була інфікована вірусом, правоохоронці відкрили провадження. Перевіряють медиків, чи належно вони виконували свої професійні обов'язки. Керівництво лікарні провину персоналу спростовує. Це все сталося із-за того, що у неї важка, складна патологія нервової системи. Це було ураження легень, безлегеневої недостатності. Коронавірус, він є як супутньою патологією і він не є причиною смерті. По всій країні поліція інспектує ринки та заклади на дотримання карантинних вимог разом із Держпродспоживслужбою. Влаштовують рейди на базарах і ярмарках. Дехто уже допродує свій товар. Забороною продавці обурені, мовляв, карантин запровадили занадто швидко. Реалізувати продуктів не встигли і подіти їх тепер нікуди. Власників, що попри обмеження, відмовляються припиняти роботи, поки лише попереджають. Штрафувати почнуть завтра. Дівчата, збирайтесь. Якщо ми зараз назад будемо йти, ви не зберетесь, я визиваю 102. Хто вам добро дав тут торгувати? Та ніхто не дав добро. Отак самі виїхали, бо товар пропаде, а у нас троє дітей вдома, самі розумієте. Ви знаєте, що з сьогоднішнього дня штрафні санкції, все остальне? Ми розуміємо, але ви поймите, це під відкритим небом. Не дай Бог, хтось пройде, чихне. А ми ж не можемо определити. Утім, більшість закладів дисципліновано виконали заборону. Непродовольчі магазини, заклади харчування, салони краси та перукарні – на замку. Поліцейські констатують, порушень зафіксували на диво мало. Ядки швидкого харчування, ресторани, бари та кафе, як і належить, не пускають клієнтів до приміщення, а свої товари продають на винос або за адресною доставкою. Це єдиний законний спосіб, принаймні на наступні 2 тижні.
Нагадаю, у звичайному режимі працюватимуть лише продуктові магазини, аптеки, банки та АЗС. За ці дні карантину українці виявили три речі першої необхідності – гречка, борошно і туалетний папір. Магазинні полиці саме з ними найчастіше порожні. Чи вистачить Україні цього товару на всіх? І чи є в супермаркетах насправді ажіотаж, про який так часто говорять? Магазинами прийшлася Анастасія Галкіна. У масках і з невеликими пакетами в руках люди виходять із супермаркетів. Ніякого ажіотажу. Лише на дверях табличка. В одні руки продаємо не більше 5 одиниць товару та до 12 одиниць напоїв. Утім, коли заходиш усередину, чуєш ось цю фразу. Туалетного папіру в нас немає. Туалетний папір – топ річ, яку люди почали скуповувати пачками. Це все, що в нас залишилося на складі. 8 штучок. 8 штучок. Але є ще дорожчі, правда? Так, дорожчі ще. Ні, вже немає дорожчі. Оце те, що да, оце все те, що залишилося, да. Що все на вітрині є. Самі ж покупці запевняють, беруть папір, бо закінчився, про запас не купують. Йдемо на село, де набрали. Беру завжди дві штучки туалетної бумаги, так що не більше. Наскільки треба, лишнього не беру. Другий популярний продукт – гречка. Куди ж без неї? У цьому супермаркеті трохи порожньо на полицях із крупами. Ось бачите, люди купляють макарони, далі напівпорожня полиця із крупою пшеничною. І, звичайно, я вже бачу, там, де порожньо, тут була гречка, її, бачите, немає, але продавці кажуть, що незабаром її підвезуть. А от пенсіонерка Марія Степанівна до гречки сьогодні і не підходила. Каже, вдома має один пакунок. Навіщо її ще? У візочку тільки найнеобхідніше. Саме перед купила котику поїсти, тому що він у мене хоче їсти. Пампушка з часником. Так. Раз. Сиру трошки взяла сину такого. Ага. І туалетний папір. Бублички. Ну, дешево не було, то взяла вже, що було. Жінка каже, продуктів вистачає. Нема причин гребти на місяць наперед. Дівчатки, не пугайтесь, не бійтесь нікого і нічого. Господи, ми вже таке пережили. Казала моя мама, що було, бачили, що є, бачимо. А що буде, побачимо. Сьогодні на півпорожній полиці з борошном. Чому саме воно знадобилося під час карантину? Покупці пояснюють просто. Буду торт пекти, закінчилася в мене мука. А ви зазвичай таку кількість продуктів купуєте? Да. Окрім гречки та борошна, все інше у супермаркетах у звичному асортименті. Хліб, сири, ковбаси, риба, м'ясо. Для продажу останнього діють нові правила. М'ясні продукти слід накривати плівкою або пакувати в окремі бокси. Треба, щоб воно було запаковане. А чи ота, що як ви бачите, немає? Ну, трошки є, але не дуже так сильно. Ціна така ж? Так, да, ціна не змінилася. Ціна навіть дешевша на деякі продукти. Заборону запровадили і на продаж вагової продукції. Продукція, яка не проходить термічну обробку, має бути запакована ось так, як це печиво. Уже готову кулінарію, салати, курку-гриль і піцу на вітрину виставляти тепер теж не можна. Продають на замовлення. Вони просять якусь страву, замовляють, ми кладемо її з собою, в лоточки. Піцу також з собою. Стараємося, щоб не було велике скупчення людей, щоб не розносити віруси. Працівники супермаркетів кажуть, працюють у штатному режимі. Відсутні товари на полицях постійно підвозять. Будь-яких продуктів на складах – удосталь, навіть гречки. Люди бояться і деякі переживають за те, що ті, які люди постарше, пам'ятають совєтські часи і не пам'ятають пусті полки, дефіцит товарів, і вони бояться за те, що ця ситуація може повторитися. Хоча, мені здається, це ж у нас ми живемо вже в зовсім іншій країні, в інше час. І така ситуація вже більш маловірятна. У кошиках покупців сьогодні були різні набори: котячий корм, банани, пиво, хліб, обов'язково туалетний папір. Водночас у жодному кошику не було такого необхідного під час пандемії мила. Хоча полиці супермаркетів ним забиті. Анастасія Галкіна, Юрій Грядовкін, програма «Вікна», СТБ. Перший день без підземки столичні пасажири відчули наслідки закриття метро на карантин. Зранку на зупинках скупчилися люди. Маршрутки їздили переповнені, хоча за новими правилами водії можуть перевозити не більше 10 людей. Та й пасажири не усі дотрималися правил. Маски вдягли лише одиниці. Ті, хто живуть за містом, а їздять на роботу до столиці, взагалі не дочекалися автобуса. Приміські сполучення тепер теж під забороною. Про
перший день транспортних обмежень. Анастасія Ячкалова. Ті, хто не може працювати віддалено і лишатись вдома, як рекомендує влада, сьогодні зіштовхнулись з новими транспортними реаліями. Курсує містом лише наземний транспорт, і той з обмеженнями та за новими правилами. Якщо ви плануєте скористатися громадським транспортом, беріть із собою медичні маски. Це розпорядження міської влади. Ось, я підготувалась, маю кілька для себе і для оператора. Щоправда, пасажири в масках поки радше виняток, а не правило. Ні, не підготовили, тому що, як говорили, в принципі, я маршрутки їздила і всі були без масок. Ще раніше покупав, тому ще залишилися. Взяв на всякий случай, щоб транспорт буде садитися і одягну. Це Софіївська Борщагівка, село упритул до столиці. На роботу до Києва з області щодня їздить 500 000 людей. Це ще до карантинна статистика. Але відтепер приміський транспорт під забороною. В сторону Києва ще поки ні одного не бачимо. Тому жителі області нині обирають інші способи дістатися міста. Пішком. Пішком? А скільки вам іти пішки? Минут 40. Альтернатива – пішохідні мандрівці. Таксі. Зазвичай усі служби працюють за принципом «більший попит – вища вартість». Однак захмарних тарифів наразі немає. Зараз 11 ранку. Я перевірила кілька найпопулярніших служб таксі. Бачу, що тарифи дуже не змінилися. Поки що ж люди вирішують, як діставатися роботи у столиці з області. У Київській міській облдержадміністрації розробляють план, як доправити звідти на роботу хоча б медиків. Про забезпечення відповідним транспортом медичних працівників, для того, щоб вони могли добратися до роботи, щоб вони, ну, якщо говорити по-людськи, щоб вони просто думали не про те, як їм добиратись до роботи, а для те, як лікувати відповідно хворих. Киянам сьогодні теж непросто. Водії мають брати не більше 10 пасажирів у салон. Сьогодні вперше кияни не змогли скористатись метро. Щодо міського транспорту. Його робота сьогодні мотивована одним – перевозити киян, яким насправді необхідно їхати на роботу. Це лікарі, працівники продуктових магазинів та підприємств, що не можуть зупинитись, бо забезпечують життєдіяльність нашого міста. Всі інші мають залишитись вдома. Та попри заборони, кияни за звичкою набиваються в маршрутки і автобуси. А то ж не можна сідати більше 10 людей в маршрутку? Можна, якщо дуже треба. А деякі водії навіть не оберталися до салону, рахуючи гроші, а не пасажирів. Пане водій, а ви якось рахуєте пасажирів, щоб не більше 10 було? Звісно, були й перевізники, що справді брали не більше 10 пасажирів. Водій не пустив. А чого? 10 чоловік сказав, більше не можна. І ті, хто з пасажирами сварився, домовлявся, просив полишити салон, але люди намертво вп'ялись у свої місця. Люди хочуть їхати, а що я зроблю? Ну, а чому ж не дотримуватись правил? Бо всім треба їхати. У комунальному підприємстві «Київпастранс» кажуть, бачили ранішні штовханини в транспорті. Нині зрозуміли, що не варто сподіватися на сумлінність пасажирів. Потрібно домовлятися із поліцейськими, щоби чергували на зупинках. Водів за порушення правил штрафуватимуть або звільнятимуть. На зупинках повинні бути там по одному, по двоє представників патрульної поліції. Та людям усе одно складно звикнути до життя без підземки, адже маршрутів, що повністю дублюють лінії метро, небагато. Доїхала до моста, там сіла на маршрутку, доїхала до Святошини, Святошина на ще одну маршрутку. Комунальний перевізник переконує, проблему бачить. Обіцяє запустити нові, зручніші маршрути. Зараз ми ще розробляємо додаткові якісь маршрути, так звані там шатл, якісь маршрути, які будуть курсувати саме по гільці метро там з мінімальної кількості зупинок. Анастасія Ячкалова, Олександр Кулаков, програма «Вікна», СТБ. Перший день без метро і в Харкові та Дніпрі. Ситуація в містах різниця. У Харкові пасажири штурмують наземний транспорт. Вимоги про 10 пасажирів у маршрутці майже не дотримуються. Люди обурені. А от у Дніпрі спокійніше. Подробиці від наших кореспондентів. 8.30 ранку. Кінцева станція метро. На зупинках наземного транспорту черги. Трамваї не можуть забрати всіх бажаючих. 10 чоловік в трамваї. То ви зазвичай на метро їздите? Так. Чим сьогодні? Хотіла 27-м, потім 6-м. І? І стою. Нічим добиратися, абсолютно. Це ж нереально. Метро не працює. От мені на роботу, мені на 9 часов. Як я буду добиратися? Скільки у вас пасажирів в середньому? Зараз в районі 150. Але що, ми не заразимося так в транспорті? Це ж маразм, ви ж розумієте. Скільки людей, скільки ми дишимо, кашляємо друг на друга. Посмотрите на трамваї. Маска не спасе, явно. Ніяких нема варіантів. Тільки йти на маршрутку і пересідати 3 рази. Забороняється перевезення понад 10 пасажирів одночасно. Цього правила у харківських маршрутках сьогодні, звісно, ніхто не дотримується.
Ага, 10 чоловік. Ви не влізаєте вже? Ні. Таксі стоїть 200 гривень одразу лупить, до четвертої ні відложки. А ми бачили, ви стояли у трамваї, чекали, не дочекалися? Ні, додому. А на роботу не треба? Треба. Ті, хто не можуть дістатися до центру маршрутками або трамваями, кооперуються і беруть одну на всіх автівку. Нормальна ціна. Це нормально. Це за всю машину 82? Так, 200 гривень. А у вас скільки просили? 30-40, 200 гривень. 200 гривень до центру? Так. А це вже інший бік міста, також кінцева станція метро, плюс ще й приміський термінал. Тут для того, аби в маршрутки не сідало більше 10 пасажирів, працюють спеціальні контролери. Контролюють це діло. Це від департаменту транспорту чи? Наверно, так, я не знаю. А люди як реагують? Ну, що люди? Людям написано на автобусі, що треба дотримуватися, як говориться. І люди нормально це чувствують. Година пік минає, завдяки цьому і контролерам. Тут автобуси та маршрутки вже, бачите, не такі переповнені. Автовокзал у Дніпрі закрили сьогодні рівно о півдні. За рішенням уряду він не працюватиме 2 тижні. Перевізники кажуть, квитки, які люди придбали заздалегідь, можна буде здати та повернути гроші, щоправда, вже після завершення карантину. А зарплатня водіїв буде збережена. На період простою всім водіям буде нараховуватись гола ставка без премій і надбавок. Ажіотажу та паніки на автовокзалі Дніпра сьогодні не було. Із невідомих причин останній рейс до Кривого Рогу поїхав на декілька хвилин раніше зазначеного часу. Тож на нього встигли не всі. Гроші за квитки пасажирам повернули. Я забіжала в вокзал, кого-то шукати працівників, як, що бути, буде ли автобус. Повела мене в касу. Що тепер робити? Здавайте білет. Це така безвідповідальність. Через закриття метро у Дніпрі ніхто не панікує, бо ним користується не так багато пасажирів. Люди пересіли на наземний транспорт, але й він не переповнений. Тим часом дніпровські таксисти певнять, ціни на міжміські перевезення служби не підніматимуть, бо не хочуть наживатися на форс-мажорі, в якому опинилася вся країна. Смисл наживатися на чужому горі. Із-за того, що тут ніхто, грубо кажучи, не винуват. Не збираюсь повишати. А Фейсбуком вже почала ширитися нова ініціатива під назвою «Я довезу». Люди, які мають власні автівки, пропонують підвозити тих, хто користується громадським транспортом. Головна умова – супутник має бути здоровим. Така ініціатива дуже актуальна, адже до обласного центру щодня лише з Кам'янського їздять сотні людей. Тепер вони вимушені або двічі на день шукати попутку, або користуватися таксі. Але таке задоволення нині не дешеве. Юлія Любарчук, Марія Малевська, Ярослав Шейко та Олександр Бринза. Програма «Вікна» СТБ. Так дорого американська валюта в Україні коштувала понад рік тому. Сьогодні в обмінниках за 29 гривень за долар. Експерти кажуть, курс росте, бо бізнес боїться наслідків коронавірусу і запасається валютою. А через ажіотажний попит на долари в банках закінчуються банкноти, а завести їх поки що не можуть, бо кордони закриті. Про ситуацію на валютному ринку Яна Брензей. А ми тільки почали звикати до цифри 24 в обмінниках. Увесь той запас міцності, який українська гривня накопичила за останній рік, вона втратила буквально за тиждень. І сьогодні в обмінниках за 1 долар просять майже 29 гривень, а за євро – 31. Головна причина здорожчання валюти – бізнес нервує через економічні наслідки коронавірусу і запасається доларами та євро. Лише минулого тижня в країні придбали понад 2 мільярди доларів. Із них 300 мільйонів викупило населення, 8 мільйонів – іноземці, решту – підприємці. Зараз курс рухається не економікою загалом, да, не тим, що вже сталося, а очікуваннями. Бо, власне, всі бачать ситуацію на світових фінансових ринках, бачать, що насувається криза, додається до цього внутрішньоукраїнські фактори. І всі закладають найгірший сценарій. Ніхто зараз не береться прогнозувати майбутнє курсу, бо ситуація з коронавірусом змінюється дуже швидко. Тиждень тому закриття метро здавалося неймовірним. Та навіть якщо ви захочете придбати американську валюту за нинішнього курсу, із цим можуть виникнути проблеми. В країні дефіцит доларових банкнот. Через це один із найбільших в Україні банків «Альфа» припинив продаж готівкових доларів в усіх своїх відділеннях, а «Приватбанк» перейшов на обмін валют лише онлайн. На рахунках банків американська валюта є в системі зо 8 мільярдів доларів. Дефіцит саме паперових доларів, бо їх просто не можуть привезти в Україну. Раніше зі США гроші доправляли літаками, зараз авіасполучення зупинене. Вийшло так, що серед товарів першої необхідності в Україні в першу чергу закінчилися долари. Да? Бо туалетний папір ми самі можемо друкувати, гречки в нас завались, а от долари ми самі не друкуємо. У
Національному банку вже шукають спосіб завести в Україну долари. Кажуть, треба лише почекати. Стабільній роботі фінустанов нестача готівки не загрожує. Система є доволі стабільною, рекапіталізованою. Вона ліквідна, і ми будемо підтримувати цю ліквідність. Тобто, ну якби це зовсім інші часи зараз в банківській системі, ніж вони були 8-го і 14-го року. Що ж до курсу, то в НБУ поки що і далі згладжуватимуть його коливання. Від початку року на це витратили мільярд доларів. У резервах є ще 25. Національний банк не захищає курс гривні. Курс визначається ринком. Так, є паничний компонент. Зараз паніка не може якби привести до рівноваги бізнес. Тому ми якраз витрачаємо резерви і згладжуємо ці коливання. Запроваджувати обмеження на купівлю валюти, як це було у 2015-му, Нацбанк наразі не планує. А нас із вами у НБУ просять не ходити до відділень банків під час карантину і уникати готівки, аби не бруднити руки. Це потрібно не для фінансової стабільності, а нашого із вами здоров'я. Яна Брензе, Дмитро Кобзар, програма «Вікна СТБ». Перетнуто нову позначку. Кількість уражених коронавірусом у світі невпинно зростає. Інфіковані вже 200 тисяч людей, 8 тисяч померли від недуги. Але тих, хто одужав, в 10 разів більше. В Європі найбільше хворих в Італії – понад 30 тисяч. Майже весь Євросоюз через коронавірус паралізований. Від сьогодні кордони ЄС зачинені для іноземців. Організатори вже офіційно заявили, пісенного конкурсу Євробачення у травні не буде. Найбільше хворіють на коронавірус зараз у країнах ЄС – в Італії, Іспанії, Німеччині та Франції. В останній лише за добу недужих стало на тисячу більше. Від учора тут діє суворий карантин. Щоправда, французькі можновладці переймаються боротьбою з вірусом у сусідів. У Британії, яку від Франції відмежовує протока Ла-Манш, влада не поспішає оголошувати повний карантин. Наразі Лондон лише обмежив роботу громадських закладів. Зачинив театри та паби. Прем'єр-міністр Франції Едуард Філіп закликав владу Британії негайно запровадити суворіші заходи. Нам дуже важко зрозуміти логіку Великої Британії, яка так довго не застосовує суворі заходи безпеки. В такому разі нам доведеться обмежити в'їзд у нашу країну тих громадян Великої Британії, які нині вільно пересуваються в межах своєї країни, а потім вирішать приїхати до Франції. Попри те, що у Німеччині хворих на коронавірус понад 9 тисяч, канцлерка Ангела Меркель теж не поспішає з оголошенням надзвичайного стану. Щоправда, самі німці виявилися свідомими, вулиці всіх міст країни майже безлюдні. А от через закриття кордонів усередині ЄС у пастку потрапили тисячі подорожніх, які не встигли повернутися додому. На межі між Австрією та Угорщиною 20-кілометрові затори – здебільшого з автівок громадян Румунії та Болгарії. Вони намагалися скористатись дозволом Угорщини дістатися власних країн, не спиняючись аж до самого кордону. Однак і Відень, і Будапешт від учора закрили в'їзд на територію держав. Ми їдемо всією родиною. Спершу оголосили, що кордон закриють лише о 12-й годині вчорашнього дня, але насправді зробили це на 3 години раніше, і ми опинились у цій жахливій ситуації. Авіасполучення між країнами також майже нема. Перевізники рахують мільярдні збитки. Компанія «Боїнг» звернулася до адміністрації президента США з проханням про фінансову допомогу. Тим часом в американському Сан-Дієго повним ходом ідуть роботи з розробки вакцини проти коронавірусу. Її вже тестують на людях. Учені хочуть створити препарат, який надовго захистить від цієї недуги. Якщо ви подивитеся в інтернеті, то побачите, який вигляд має вірус. Він сферичної форми з шипами. Оці шипи і є предметом нашого дослідження. Ці шипи роблять його смертельним вірусом. Ми хочемо вживити у вірус людську ДНК. Після його видозмінення ми уведемо у тіло людини дуже маленьку кількість цих клітин. Упродовж кількох тижнів вони множитимуться і створюватимуть антиген. Утім, медики вважають, що на тестування вакцини знадобляться місяці. Весь цей час радять бути вкрай обережними. Їх послухалися актори та ведучі. Американський комік, ведучий популярного вечірнього шоу Джиммі Феллон, уперше провів його з власної кухні. Привіт,
Це Джиммі Феллон і вечірнє шоу. Обережними вирішили бути і організатори літніх Олімпійських ігор у Токіо. Вони відрядили в обмеженому складі команду у Грецію, аби запалити вогонь на горі Олімп. Церемонія цього року відбудеться без глядачів. Ймовірно, без них можуть провести і самі змагання. А от влада Росії поради лікарів вирішила знехтувати. Тут не скасували референдум про зміни до Конституції, які дозволять Володимирові Путіну лишитися президентом до 2036 року. Хоча до самого президента Росії наразі підпускають лише тих, хто успішно пройшов тест на коронавірус. А от кому пішов на користь карантин, то це тваринам і птахам у зоопарках. Уперше порожніми залами океанаріуму у Чикаго дозволили пройтися його мешканцям. Пінгвінам, які багато років жили у вольєрах, працівники закладу влаштували прогулянку. Найбільше екскурсантам сподобались акваріуми з рибами. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ. Отже, життя на карантині. Весь світ зачиняється вдома, і Україна не виняток. Для чого потрібна така самоізоляція і якими правилами треба користуватися, щоб вона була ефективною? Наша спеціальна експертка, колишня міністерка охорони здоров'я Зоряна Скалецька розповість. Привіт! Я Зоряна Скалецька, і я тут для того, щоб озброїти вас знаннями, як ефективно протистояти коронавірусу. Зараз півсвіту сидить на карантині. Україна не виняток. Всесвітня організація охорони здоров'я радить дотриматись самоізоляції. Причина таких заходів проста. Що менше контактів, то повільніше розповсюджується коронавірус. Тим краще медичні системи країн зможуть реагувати на випадки захворювання. Нагадаю, що в зоні ризику перебувають насамперед літні люди. Саме для них COVID-19 є смертельно небезпечним. Решта, здебільшого, навіть якщо не відчувають проблем зі здоров'ям чи якогось дискомфорту, можуть переносити інфекцію. Тому самоізоляція – це найкраще, що ми можемо зробити для суспільного здоров'я. Гаразд, кажуть мені, я сиджу вдома, то що саме я мушу зробити, аби убезпечити себе, своїх близьких та інших? Найголовніше – подбайте про своїх бабусь та дідусів. Забезпечте їх усім необхідними харчами, призначеними лікарем медикаментами, засобами гігієни. Весь час перебувайте з ними на зв'язку. Так вони знатимуть, що в разі потреби завжди отримують від вас допомогу. Плануйте покупки наперед і складайте список. Так ви зможете менше часу витрачати в магазині. Віддавайте перевагу безготівковим, безконтактним способам оплати. Після кожного контакту з готівкою ретельно мийте руки чи обробляйте їх санітайзером. Якщо маєте ознаки занедуження, краще попросити когось з друзів чи сусідів допомогти з покупками, ніж самому, хай навіть у масці, виходити з дому. Для родин особливо важливо ретельно дотримуватися правил гігієни, оскільки люди, які живуть поруч, можуть легко інфікувати одне одного. Мийте частіше руки, провітруйте приміщення, робіть вологі прибирання та санітарну обробку поверхонь, дверних ручок та інших предметів, якими ви торкаєтесь найчастіше, зокрема і телефонів. Якщо хтось з близьких захворів, не обов'язково на коронавірус чи грип, а просто на застуду, ізолюйте його. Він мусить користуватися окремим посудом і носити маску. Її, серветки та інші засоби індивідуального захисту і гігієни хворого після використання викидайте обов'язково в закритий смітник, після чого ретельно мийте руки. Також мийте руки щоразу після контакту з хворим членом родини. Для стримання поширення вірусів провітруйте верхній одяг, частіше періть, а перед тим, як закласти прання до машини, не струшуйте одяг. Пийте більше води, не забувайте про фізичну активність. В інтернеті можна знайти курси на будь-який вік і смак для того, щоб підтримувати себе в формі в домашніх умовах. Я показую досвід. Карантинні заходи є дієвими в умовах пандемії коронавірусу. Приміром, у Китаї було запроваджено суворий карантин. Люди взагалі не виходили з домівок. Після цього спалах хвороби пішов на спад. Карантин в Україні не настільки суворий, але дуже важливо його дотримуватись. Це запорука безпеки для нас всіх. Тож дбайте про себе і дбайте про одне одного. Мийте руки, зберігайте спокій і будьте мені здорові. Далі на СТБ прем'єра проєкту «Сліпа». На цьому «Вікна» все. До зустрічі о 22-й і бережіть себе.